Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І сьогодні ми будемо говорити про Україну, гроші, корупцію, але будемо про це говорити не з народним депутатом, політиком, експертом чи якимось аналітиком, а будемо говорити про це із Владом Грєзєвим, так? Громадським активістом. Влад – людина молода, тобто це є, скажімо так, пересічний громадянин України. І от минулого тижня Влад Грєзєв, він став співініціатором ініціативи «Небайдужі». Давайте кілька секунд подивимося, що це таке. Вони зробили невеликий ролик. Добрий вечір, Влада. Добрий вечір. Отже, що це таке декларація небайдужих? От якщо ми подивимося по лицях, там різні є люди, так? Я би сказав, така компанія різношерстна трохи, так? Абсолютно. І син одного з відомих українських політиків, так, який там представлений є підприємцем, так, який є учасником громадської організації, є колишні чиновники, здається, Юлія Морошевська там лице була, також є там журналісти. Тобто, що це взагалі за нова ініціатива? Їх дуже є багато вже в Україні, так, вони декларують, щось говорять. Для чого ініціатива чи декларація небайдужі? Знову ж таки, це ініціативна група і обличчя, які ви бачили на цьому відео, це суто лише люди, які розпочинають, можна сказати, таку хвилю вияву громадянської позиції, демонстрацію суб'єктності громадянського суспільства. Для чого це потрібно? Для того, щоб заявляти окремі позиції щодо підтримки антикорупційних, зокрема, реформ в Україні. Тому що зараз останнім часом дуже успішними є різні активності з боку влади щодо дискредитації активістів антикорупційних, щодо дискредитації нових інститутів, які вдало і ефективно борються з корупцією. І, в принципі, зараз навіть останнім часом почали нав'язувати такі думки через окремих медіаперсон, через окремих чиновників, що корупція – це насправді не так вже і погано. Це майже цитата. Словом, один з перших, хто зібрався ввечері в своїй піцерії, Леонід зібрав своїх друзів, це було 10 людей. Він, коли оце все усвідомив, коли він трошечки більше ознайомився з тим, що відбувається, він колишній військовослужбовець, він просто не зміг бути байдужим в цій ситуації, він вирішив щось робити і покликав друзів, тих, хто щось більше знає про це, і ми вирішили продемонструвати, що насправді є інша думка, що є альтернатива, що окрім людей, які профільно працюють в громадських організаціях, допомагаючи антикорупційним реформам, що окрім людей, які на державній службі цим займаються, є ще широке громадянське суспільство з абсолютно різних представників. Ми бачимо в ініціативній групі, це дійсно дуже широкий спектр людей представлено, і вже 2000 майже людей підписало декларацію небайдужих, що є ще окрема думка, що насправді корупція – це все ж таки погано, і що це чи не найголовніша проблема, не найфундаментальніша проблема, яка не дозволяє Україні розвиватися та процвітати. А от що нового може запропонувати ініціатива небайдужих? Ти сам сказав, що є дуже багато організацій громадських, які там борються з корупцією і так далі. Ці люди, вони себе презентують як громадські діячі, так? І от часом громадський діяч – це вже такий мем часом стає, так? Чи громадський діяч, який займається антикорупцією, так? Ну, суспільство є поділене, погодься, так? Хтось сприймає, хтось не сприймає, так? Спроби дискредитувати все ж таки мали успіхи, і дійсно ставлення до, зокрема, громадських діячів, які займаються антикорупцією, дещо неоднозначне стало таким. Не знаю, особливість саме цієї ініціативи в тому, що ми спробували і пробуємо показати приклад того, як можна об'єднуватися навколо якоїсь ідеї конкретної, дуже різним абсолютно людям. І в імплементації зараз ми
готуємо там перші свої заходи, це має виглядати як абсолютно можна сказати, синхронні такі активності широкого кола людей. В ініціативі, вірніше, запускати такі активності буде ця ініціативна група і підхвачувати за ідею мають всі, хто погоджується, розділяють декларацію, яку підписали от вже 2000 людей. Влад, поки що мені не зрозуміло. Це загальні фрази, які ти говориш, так? От конкретні кроки, так, які має зробити ця ініціатива. Наприклад, не знаю, щоб конкретизувати. Декларація небайдужі буде претендувати на якийсь грант від західної держави? Абсолютно ні. Це жодним чином не організація або політична партія. Це, можна сказати, ініціатива, на яку може виділити кожен, хто підпишеться під декларацію 10 хвилин там, щотижня. І так само ініціатори поза своєю роботою основною так само приділяють цьому як волонтерство додатково якийсь час. Це жодним чином не така системна робота, щоб сказати, що вона фултайм. Це просто можливість додатково витрачати якийсь свій ресурс для того, щоб певні кроки робити в напрямку підтримки антикорупційних реформ. Влад. Ця група буде збиратися пити чайок щотижня і говорити, як все погано в державі? Що ми будемо робити? У нас кілька напрямків було вже задекларовано. Це перше інформуванням будемо займатися, будемо висвітлювати актуальні речі щодо того, що відбувається навколо антикорупційної реформи в країні, абсолютно зважено з якісною аналітикою і, головне, з доступною мовою про це розповідати, оскільки не в останню чергу в ініціативну групу запрошувалися люди, які мають певний соціальний капітал, зокрема, десь в сумі підписників в Фейсбуці у всіх членів ініціативної групи під півмільйона. От. Це має якийсь вже вплив. Потім в планах займатися просвітницькою діяльністю, це, зокрема, організовувати якісь зустрічі, можливо, це візити в регіони, це візити, організація зустрічі з співробітниками НАБУ або спеціалізованої антикорупційної прокуратури, антикорупційними організаціями і так далі. Це робота по адвокації, це робота по висвітлюванню всього, що відбувається в цій сфері для міжнародних журналістів, це робота з дипломатами і, звісно, якщо буде потрібно, це організація акцій прямої дії. А чому от люди з різних громадських організацій, наприклад, той самий Олексій Гриценко, так, він є в громадській раді при певних антикорупційних органах, так, наприклад, він представляє Автомайдан, так. Наприклад, Юлія Марушевська у свій час вона працювала на одеській митниці, так. Є журналісти, я бачив. Є Роман Маселко, який... Є Роман Маселко, який є адвокат, так. Який в громадській раді доброчесності, так. Ні, в громадській раді при НАБУ. При НАБУ, так? І здається, він і Громадська рада доброчесності. В тому числі. В тому числі він і Громадська рада доброчесності, яка давала оцінки суддям Верховного суду, так? Вже які вони там виступали, дуже багато проти з них було, тому що 30% суддів, вони, як виявилося, пройшли конкурс і були недоброчесними за висновками Громадської ради доброчесності. Люди вже десь працюють, щось зроблять. Для чого от їх там висмикувати з інших організацій і творити свою? Це не організація. І механіка об'єднання. Це ініціатива. Ініціатива і суть, от якраз ідея ініціативної групи в тому, щоб лише бути, можна сказати, збудником наступних активностей, які будуть підхвачувати ширші кола громадськості. Тобто ми ще не анонсували, як буде механіка взаємодії з усіма, хто підписав декларацію. Це скоро буде анонсовано всім, хто її підписав, знову ж таки. Я думаю, насправді і в публічній площині ця інформація так само з'явиться. Але ідея в тому, щоб ці люди вони не мають, жоден з нас не має якихось зобов'язань щодо участі в цій ініціативі. Тобто є конкретна там пропозиція від будь-якого члена ініціативної групи або від будь-кого, хто підписав декларацію. Якщо ця ініціатива на конкретну якусь активність в напрямку цих напрямів діяльності, які тільки що озвучував, має сенс. Обговорення приходить до того, що це буде ефективно або результативно. Матиме сенс, там відбуваються якісь узгодження, там, і запускається ця активність. І фактично там мінімум, що потрібно буде від того ж Роми Маселка, це там, допустимо, вчасно написати там пост в Фейсбуці. Це мінімум. Ясно, що якщо він там матиме час там, на якусь зустріч або поїздку в регіон, або там піти на вуличну акцію, або зустрітися з дипломатом, або сходити от на ефір на АТР,
ну супер. Тоді кожен із членів ініціативної групи зможе вкладатися більше і відповідно і ефективність буде краще. Десь 2 роки після Євромайдану суспільство воно не було таким поділеним, так? Якщо ми там беремо до 15-16 року, тобто не критикувалося дуже багато, так? Ні там, ну, час від часу можна було почути дії влади, тому що всі чекали, був і уряд реформаторів, і технократів, кого вже тільки не було у цій країні. Зараз суспільство є поділене, так? Є ті, які підтримують громадських діячів і активістів, антикорупціонерів так званих, і є частина суспільства, ми мусимо визнати, яка не підтримує. Погоджуєтесь. На вашу думку, чому так сталося? Це проблема громадських активістів стала? Насправді, я за цим спостерігав. Ну, ви підтверджуєте такий факт, про який я говорю? Є такий факт, є навіть, ну, є, можна сказати, окремо треба розглядати суспільство, яке активно цікавиться тим, що відбувається в громадсько-політичному житті країни, і є те, яке не цікавиться, і до них там доходить інформація викривлена або незрозуміло з яких джерел і так далі, і так далі, і так далі. От якщо ми говоримо про тих, що не цікавляться, то тут важко оцінювати, яка кореляція, який вплив, тому що, знаєте, можна почути якусь новину на абсолютно пропагандистському медіаресурсі і повірити йому як єдиній істині, і все. Тут можна далі не говорити з людьми. А ті, хто цікавляться, так, вони намагаються критично підходити до, ну, дехто, до інформації, аналізувати кілька джерел. І не буде для вас новиною, якщо я скажу, що зараз дуже вже набрали оберти і мають серйозний досвід такі формування, як там ботоферми, можна сказати, або там конкретні лідери суспільної думки, які працюють на конкретні інтереси конкретних політиків або інституцій. І їхня діяльність направлена на те, щоб створювати альтернативні позиції, думки навіть в ситуаціях, коли все очевидно. І от коли ця стратегія використовується там пропагандистськими каналами і Російської Федерації, і це в історії можна прослідкувати купу прикладів. І це має сенс, коли з'являються додаткові якісь альтернативні версії, суспільство починає їх обговорювати, і в результаті в цих дискусіях втрачається суть, фокус. І таким чином було вживлено, можна сказати, дискурс щодо недоброчесності антикорупційних організацій, активістів. Все почалося, от перша така для мене подія, яку можна згадати в цьому ракурсі, це купівля квартири Сергієм Лещенком, хоча він вже на той момент був народним депутатом, а все ж таки його репутація як журналіста була ще, ну, і лишається все ще значимою. І з цієї ситуації почалася, можна сказати, ця кампанія по дискредитації, там перекинулася на співробітників Центру протидії корупції. Були спроби дискредитовувати час від часу журналістів Слідства.Інфо, коли вони особливо робили викриття по президентському напрямку і так далі, і тому подібне. І зараз ми бачимо навіть свіжі матеріали, які там випускали схеми минулого тижня, здається, так само піддаються, от тиждень вже відбуваються нищівні атаки по різних фронтах з підключенням і медіаресурсів, і блогерів. От. І навіть сьогодні була заява, якщо я не помиляюся, керівника бюро Радіо Свободи, так, але насправді я ще не прочитав, і тому не буду. Дивіться, ви берете конкретні факти, так? Я слідкував також як журналіст, наприклад, щодо купівлі квартири Сергієм Лещенком, вона оцінена була, здається, в 7 мільйонів гривень, так? Не скажу точно. Десь така сума була, він пояснює, звідки ті гроші, тема трохи відпала. От для вас особисто, як для громадянина України, все було зрозуміло. Десь 2 місяці тому я в когось побачив, один з каналів знімав ще один сюжет про квартиру Сергія Лещенка. І він, прямий. Чи прямий знімав, чи інший, так? І там вигулькнула сума в 2 мільйони. Знову, так? В якій він, мовляв, позичав в товариша, він зразу не міг знайти гроші. Це не прямий канал був, так? Але йому товариш міг допомогти. Тобто, коли на початку 2 мільйони не фігурувало позичених, тут гоп, ні звідки 2 мільйони
гривень знов вигулькує. От історія з квартирою, наприклад, Сергія Лещенка, вам до кінця зрозуміла? Насправді я не буду братися і говорити, що всі джерела фінансування, які Сергій використовував для купівлі квартири, були здобуті чесним шляхом. Ми не говоримо про чесний шлях, так? Ми не говоримо чесний чи нечесний, як він ці гроші здобув. Ми говоримо про саме пояснення, що воно було чітке, прозоре і зрозуміле. Ну, про ці 2 мільйони не знаю. Насправді вже цю тему якби не відслідковував, і останні там інформаційні приводи так само. Ну, мовляв, в нього ті 2 мільйони були по різних місцях, йому важко було їх зібрати, він позичив якогось товариша. Угу. Ну, окей, позичив і позичив, якщо це ж не заборонено. І я от до того, що, наприклад, коли почали, знаєте, прирівнювати активістів антикорупційників, наприклад, з чиновниками, і проголосували закон, Верховна Рада проголосувала закон, який зобов'язав членів організації, які займаються антикорупційною діяльністю, декларувати свої статки. Логіка то насправді абсолютно відсутня в цьому законодавстві. Коли декларування обов'язкове для чиновників, воно було запроваджене саме з метою контролю людей, які мають безпосередній стосунок до державних коштів, до бюджетів українських. Громадські організації, які займаються антикорупцією в Україні, вони всі фінансуються третіми країнами, фондами незалежними і мають свою звітність і так далі, тому подібне. Жодного стосунку до державних коштів України вони не мають, і логіка тут в декларуванні відсутня. Це ще один був такий приклад. І коли переводять цю підміну понять, роблять щодо того, щоб прирівнювати антикорупційних діячів з чиновниками, так само це от сталося і на прикладі цієї ж квартири, коли фактично, я пам'ятаю, були такі навіть інфоприводи, коли порівнювали там Юрія Янаківського з Лещенком чи ще когось, хоча насправді Лещенко... Ні, ну Юрія Янаківського ви маєте на увазі Юрія Іванющенка, одного з найближчих соратників, друзів, дитинства, колишнього президента України Віктора Януковича. Це важко їх порівнювати. І таке було. Я до того веду, що у Сергія Лещенка жодним чином не було доступу до державних бюджетів, і тому це не може бути навіть близько порівнянням. От. А щодо доброчесності, ну тут вже мова має бути про кожного конкретного громадянина, наскільки він має совість і так далі, тому подібне. Це ширше набагато дискурс з моральної точки зору, а не суто в площині корупція, антикорупція. Ви сказали, що зараз якби думка суспільства є поділена, так? І атомізована. Як? Ну, суспільство атомізоване, так. Атомізоване ви маєте на увазі, так? Суспільство є атомізоване, але чому, наприклад, пересічний глядач, який дивиться за тими всіма перипетіями, змушений приймати ту чи іншу сторону, так? Тому що дискурс втрачається, так як ви сказали, і люди забувають, про що від самого початку говорили? Ну, насправді, проблема ще в тому, що дуже багато інформації в нас в медіапросторі, і навіть якщо намагатися слідкувати за всіми важливими подіями, то то сміття інформаційне, воно просто переповнює. Окрім якісної інформації, якісної аналітики, є ще багато цих речей, про котрі ми говорили, про інформаційні вброси і так далі. І люди дійсно вони втомлюються від цього всього. І коли суспільство вимагає якоїсь позиції або оточення, середовище, друзі, там, співробітники, люди під цим тиском можуть дійсно прискорюватися і визначатися на основі тих даних і тієї інформації, яку вони мають на конкретний момент. Це недобре. І я завжди сторонник того, щоб там, знаєте, сказати абсолютно чесно, що зараз там конкретно я там або конкретна людина не має відповіді. Для того, щоб відповісти, потрібно більше часу, розібратися в проблемі, в питанні і дати відповідь. Багато хто просто любить вдавати з себе не те, що там експерт, але людину обізнану і там включатися в дискусії, в тому числі в соціальних мережах, і декларувати якісь свої позиції. І, звісно, ці позиції формуються таким же самим чином. От ви чим особисто займаєтесь, так? Тому що це є волонтерство, декларація небайдужих. Тобто часто постає питання, а з чого живе цей громадський діяч? Насправді багато займаюся громадською діяльністю і по інших напрямках.
комерційно займаюся рекрутингом, але насправді це навіть не суто комерційний напрямок, це соціальне підприємство. Ми займаємося пошуком співробітників в громадській організації, в дієвій громадській організації, які працюють націлено на результат і ефективно використовують грантові кошти, або допомагаємо знаходити співробітників волонтерським організаціям і допомагаємо новим командам реформаторів в уряді, які працюють по новим, як би сказав, постреволюційним цінностям. Це прозорість, антикорупційність і, знову ж таки, ефективність. Здебільшого це з нашої сторони волонтерська робота, яка вже триває з 2015 року, допомагала більше ніж 150 установам. Дуже-дуже багато кадрів познаходили. І з 2016 року, оскільки усвідомили, наскільки великий попит на кадри в цій сфері, країна потребує нових облич з точки зору, навіть не вистачає рук для того, щоб втілювати ті реформи, які вже запущені, і запускати нові реформи. Потребує дуже багато людей, і тому ми перейшли з такого волонтерського режиму в фулл-тайм роботу, запустили комерційний напрямок і працюємо з бізнесом, і частину прибутків з комерційного напрямку реінвестуємо, щоб допомагати всім, хто змінює нашу країну на краще. Влад, ми продовжимо нашу розмову. Зараз з нами на зв'язку є Олександр Лємінов, юрист, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Доброго вечора, Олександре. Чути нас добре? Так, доброго вечора. Отже, Олександре, вчора відбулася достатньо така непересічна подія. Апеляційний адміністративний суд міста Києва, я скажу так по-простому, не дозволив відкрити декларації працівників Служби безпеки України. Все правильно я говорю? Так, точно. Це правильно. Апеляційний адміністративний суд закріпив це право. Він закріпив за керівництвом СБУ право не відкривати ці декларації. Так? Поясніть, будь ласка, для чого потрібно би було відкрити ці декларації? Чи апеляційний адміністративний суд він діяв в межах закону? Тобто це було його рішення, але чи міг він поступити по-іншому? Звісно, він міг поступити по-іншому, якщо орієнтуватися на базові принципи підходу прозорості і публічності в діяльності органів публічної влади, то вони мали відкрити ці декларації. Всі ті тези, всі ті аргументи, що ми чули протягом останнього року, тому що це не новина абсолютно, і таку саму позицію відстоює головний військовий прокурор Анатолій Матіос, що певна категорія електронних декларацій має бути прихована від загального ознайомлення. Вони не піддаються жодній критиці, їх дуже легко так критикувати, тому що аргументація слаба. Вони говорять, що по цим деклараціям можна відстежити, де проживає особа, вони можуть стверджувати, що в даному випадку піддаються певним загрозам життя і здоров'я члени родини декларантів, в даному випадку це співробітника Служби безпеки. Але це все нісенітниця, тому що окрім декларації, тоді потрібно забирати всі дані з всіх публічних реєстрів, які досі відкриті. Ми можемо знайти будь-яку фізичну особу, дані про нерухоме майно, дані про автомобілі, що зареєстровані на ту чи іншу особу. Тому це, звісно, нонсенс, те, що апеляційна інстанція підтвердила рішення першої інстанції. А хто може переглядати ці декларації? Так, хто їх може бачити? Безпосередньо керівництво Служби безпеки України, певний департамент чи хтось з Національного агентства з питань запобігання корупції? Ну, все ж таки, працівники працівниками, так, Служби безпеки України, але певні порушення можуть бути знайдені, скоріш за все. Тобто, хто би це мав перевіряти? Вибачте, дуже поганий зв'язок. Хто мав би перевіряти, чи є в системі декларацій, так? Ні, не чи є в системі декларацій, чи є певні правопорушення працівників Служби безпеки України при заповненні декларацій і чи відповідають ці дані, які вони вносять, дійсності? Насправді, я більш ніж впевнений, що ніхто не буде перевіряти ці декларації. Звісно, згідно чинного законодавства, ці декларації мали перевіряти співробітники НАЗК. Але це робитися не буде. В першу чергу тому, що в нас немає автоматизованої системи перевірки декларацій, в нас немає повноцінного доступу НАЗК до всіх баз даних. Їх останні дані, які в мене існують, це 12 з 19 публічних реєстрів є в доступі НАЗК. Що ж вони можуть перевірити?
Більше того, керівництво СБУ буде всіма силами відстоювати своїх співробітників і не давати притягати їх до відповідальності. Таким чином ми закриваємо останню можливість через публічний доступ, через журналістське розслідування спостерігати, наскільки офіційні доходи співробітників СБУ не відповідають їхнім офіційним заробітним, не відповідають їхньому стилю життя. Служба безпеки України – це спецслужби України, так? А якщо ми проведемо аналогію з іншими країнами, декларації працівників спецслужб є у відкритому доступі, так, інших країн? Олександре, чути нас? Якщо ми говоримо про безпосередньо співробітники, які виконують оперативні завдання, то їхні декларації можуть тимчасово закриватися на період виконання цих завдань. Але це точно не пан Демчина, не пан Грицак, що очолює Службу безпеки України, або керівники профільних департаментів, що знаходяться. Саме під це нас і підтягують вже цілий рік, готуючи широку публіку до того, що декларації СБУшників, потім декларації співробітників ГПУ, згодом можуть перейти і до декларації керівництва МВС, що вони також на дуже високих постах, дуже серйозних робот, небезпечно. Як наслідок, давайте закриємо і їхні декларації від широкого загалу. Служба безпеки України – це єдина структура, де декларації працівників не будуть відомі широкому загалу, чи є ще інші структури, яким заборонено буде показувати декларації своїх працівників? Насправді мова ще йшла про співробітників військової прокуратури, але я наразі не можу вам чітко сказати, чи присутні вони в реєстрі. Це треба сідати і окремо перевіряти, чи знаходяться вони в публічному доступі. Вчорашнє рішення апеляційного адміністративного суду міста Києва, так, який сказав не відкривати декларації, так, для широкого загалу, воно ще може бути оскарженим, чи це вже є кінцеве рішення? Наскільки я пам'ятаю, наші колеги, експерти, юристи Центру протидії корупції будуть оскаржувати це рішення Верховний суд. Дякуємо Олександру Лємінову, експерту антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ, з яким ми говорили про те, що вчора апеляційний адміністративний суд міста Києва закріпив за керівництвом Служби безпеки України бачити лише їм декларації своїх співробітників і перевіряти ці декларації, дивитися. І, тобто для широкого загалу вони будуть невідомими. А ми продовжуємо у нашій студії розмову із Владиславом Грєзєвим, громадським активістом. Владислав, моє наступне питання. От ти на початку нашої розмови сказав, що от зараз навіть почала педалюватися така тема, як корупція – це добре. Так ти сказав, деякі медіа, персони. Давай чітко скажемо, про це говорив Віталій Портніков, так, один з найбільш шановних журналістів цієї країни. Він казав, що корупція, вона є певним таким запобіжником, яка не перетворює Україну в таку собі модель диктатури. Так, от корупція, вона є таким хорошим чимось. На твою думку, чим є мотивовані такі заяви? Мені здається, це все частина загальної кампанії, підготовки до передвиборчої кампанії, яка почнеться, можна сказати, з місяця на місяць. Вибори наступні, і президентські, і парламентські, будуть 2019 року. І потрібно в площині антикорупційної боротьби зробити максимально комфортні умови для команд влади, які хочуть, звісно, переобратися на нові терміни. Бути абсолютно вразливим і ризикувати за кілька тижнів або місяців до виборів отримати якусь підозру найближчим соратникам топ-чиновників сьогодні – це реальний ризик, і від цього намагаються перестрахуватися будь-яким чином. Ми бачимо перший напрямок роботи – це по громадським організаціям, які займаються антикорупційною діяльністю. Другий напрямок роботи – це по безпосередньо, я би сказав, деактивації Національного антикорупційного бюро України. Це по проведенню нечесного, непрозорого, намагання провести нечесний, непрозорий аудит і звільнити керівництво, яке сьогодні працює
на мою особисту думку, яку розділяють всі експерти з галузі, абсолютно незалежно. І третій напрямок – це введення в дискурс оцієї тези про те, що корупція – це не так погано, і що насправді, якщо навіть не вдадуться ці, а вони точно не будуть успішними в ці перші 2 кроки щодо громадських організацій і придушення, просто будуть виникати нові ініціативи, такі як Декларація небайдужих, і будуть так само оприлюднюватися нові розслідування щодо діяльності антикорупційного бюро України. Я переконаний і вірю в те, що просто тиск громадянського суспільства саме для цього, в тому числі Декларація небайдужих була створена, і тиск західних партнерів України не дадуть провернути всі ті спроби, які були запущені ще минулого року щодо проведення аудиту або просто звільнення Ситника з усім керівництвом через голосування більшості в Раді. Ви знаєте про цей законопроект і про нічні дзвінки з Міжнародного валютного фонду до вищого керівництва держави. Так от, підстраховочний варіант, або, можна сказати, такий, який йде просто паралельно і в будь-якій ситуації буде корисний в даних умовах, це нав'язування дискурсу про те, що це дійсно не так погано, і якщо раптом там якісь будуть скандали, то треба їх сприймати вже не так гірко і не так критично. Ось. Ми говоримо про ці всі речі, які відбуваються в Україні. Коли дивимося статистику, дуже багато українців емігрують, так? Вони просто виїжджають на Захід. Тобі 27 років, так? Ти є представником українського суспільства. Чому ти не хочеш виїхати чи не плануєш їхати, так, у порівнянні з твоїми однолітками, які шукають кращої долі за кордоном? По-перше, насправді статистика еміграції порівняно з періодом дореволюційним, вона незначно збільшилася. Так, існує сезонна, зараз за останніми даними, сезонна еміграція спричинена безвізом, робоча, можна так сказати, в Польщу і найближчі країни, але ми це не беремо до уваги. Особисто я не хочу емігрувати, тому що знову ж таки, мотивація більшості людей, які покидають Україну, це, напевно, для того, щоб реалізовувати свій власний потенціал, використовувати можливості, які десь були створені сильними інститутами державними, а в Україні таких можливостей не існує. І моє особисте бачення в тому, що насправді, якщо таку логіку наслідувати і далі, то ми, в принципі, і ніколи тут не створимо таких сильних інститутів і не створимо ті можливості, щоб тут кожен громадянин, кожна молода людина могла себе повністю реалізувати. Зараз я бачу неймовірний потенціал і можливість в цьому, після революції в тому числі, і бачу широку динаміку щодо зацікавленості молодих людей, молодих українців, які випускаються з університетів. От знову ж таки, вони шукають ці можливості через наш ресурс з працевлаштування і знаходять можливості для того, як долучитися до змін в країні. І я бачу цю динаміку позитивною, бачу навіть випадки, коли люди повертаються після закордонних дипломів, отримуючи закордонні дипломи, отримуючи досвід роботи за кордоном, повертаються і підсилюють сили реформ і змін всередині України. Ти сказав, що твоє агентство, воно шукало людей для міністерств, так? Тобто ті, які займаються реформами. У нас досить таке скептичне ставлення до влади, так? Більше 60% населення, вони не люблять політиків, в тому числі там в них ходять і чиновники. Кого би ти міг назвати, яке міністерство ти міг би назвати, яке є реформаторським, так? Бо українці на загал не бачать їх. Твоє агентство особисто шукало цих людей. Цікаво почути, яке міністерство є реформаторським для тебе? Ми багато з ким пробували працювати і наразі продовжуємо і переконані, що вкладаємо свої зусилля в найбільш ефективних, найбільш чесних і прогресивних Влад, давай на загально, конкретно, конкретизуй. Це Міністерство охорони здоров'я передусім, це Міністерство фінансів, це Міністерство економічного розвитку та торгівлі, окремі департаменти. Працюємо допомагаємо Національному антикорупційному бюро і підтримуємо реформу суспільного мовлення. Давай Міністерство економічного розвитку та торгівлі, мені самому вже цікаво, так? Кого знайшло твоє агентство для Міністерства економічного розвитку та торгівлі? Ми багато працювали
працювали От з таких, що є знання, так? На медійному рівні і так далі. Ми не займаємося там пошуком, зокрема, топ-чиновників рівня, там, ну ясно, що там заступників міністрів або там так далі. Ми більше займаємося там спеціалісти, менеджери такого кшталту, але в тому числі для безпосередньо такого, всі знають про Прозоро, дуже тісно працюємо з цим вже державним підприємством, там знаходимо туди програмістів, знаходимо там аналітиків, менеджерів, піарників, комунікаційників. По прізвищах я майже впевнений, що ніхто цих прізвищ А не... наскільки молодь хоче йти працювати на держслужбу, в міністерство? Зараз... Наскільки важко є їх знайти, так, в Україні? По-перше, є точно, збільшилася от, мотивація іти працювати, вона збільшилась, і тренд починає все більше і більше набирати обертів, тому що починає працювати іміджова складова щодо долученості до змін, що це вже модно, плюс починають все ж таки змінюватися стереотипи, що державна служба – це достатньо низькі зарплати. Окей, Юлію Морошевську ви не хочете повернути знову на держслужбу? Вона не бажає повернутися? От якраз Юля, після останньої нашої розмови, вона закінчить свою програму освітню в Лондонському університеті, повернеться і буде шукати тут можливостей, за її словами. На держслужбі, так? Маючи вже достатньо такий не дуже хороший досвід, так? Ну, досвід того не хороший, не з її позиції. Я маю на увазі там про 500 гривень, що премії, ціле розслідування проводили, так, у свій час? Це ж, ви розумієте, це ж було, здається, розслідування ініційоване не Сіровим, якщо не помиляюсь. Так, очільником Державної фіскальної служби України. Можна не обговорювати. Але хто знає, пан Насіров може ще вернутися і знову залишитися очільником. Тому потрібно якомога більше новим, молодим, прогресивним, головне, принциповим по цінностях людям інтегровуватися в систему, завойовувати нові плацдарми і бути принциповими до кінця, щоб боронити нові цінності українські цінності. Коли ми говоримо про, наприклад, посаду спеціаліста, так, наприклад, шукає якесь міністерство, от який конкурс є, щоб розуміли, от ви отримуєте резюме, скільки, от є спеціаліст, скільки резюме ви отримуєте? 10, 15, 20? Ну, дуже по-різному. І яка середня зарплата? От, наприклад, шукають спеціаліста на які кошти? Якщо там рівень спеціаліста, це може бути від 10-12, 15 тисяч може бути. Якщо там менеджер, це може бути більше 20 тисяч. Ще більш керівні посади. Це повна зарплата чиста на руки чи вже з податками ми говоримо? Чисто на руки. Є різні форми працевлаштування, є створені офіси реформ при багатьох міністерствах, які фактично оформлені як громадські організації, вони фінансуються західними донорами, і там є можливість платити високі зарплати. Зараз ми знаємо, відбувається реформа, запустилася вже реформа нової державної служби, де нова офіційна зарплата так само конкурентно спроможна і ринкова. Вона так трохи туговато йде ця реформа. В якихось міністерствах так, в якихось міністерствах все досить адекватно. Ну, наприклад, на зарплату понад 20 тисяч гривень, так? Скільки резюме до вас приходять? Достатньо багато. Все залежить від, як так сказати, бренду роботодавця. Якщо, наприклад, Міністерство охорони здоров'я зарекомендувало себе як дійсно ефективну команду реформаторів, туди дуже багато охочих. Якщо там мова йде про Мінфін, то зараз там, допустимо, охочих менше, оскільки всі там, хто слідкує за цим, знають, наскільки там блокуються реформи, ініціативи, які Мінфін з точки зору реформ подає, і всі ці проблеми люди так само відстежують, і просто, напевно, молоді люди так само усвідомлюють, що, можливо, вони хочуть інвестовувати свій час в проекти, які матимуть кінцевий результат. От, ну, на жаль. Така ситуація, не в усіх відомствах і міністерствах є зелене світло, скажімо так, на реформи. Чи важко шукати тих людей, молодих? Ну, по деяких напрямках непросто, але, знову ж таки... А якщо ви не знаходите, ви комусь самі пропонуєте, десь їх знаходити? Дуже багато різних у нас інструментів використовується, в тому числі наша платформа працює, використовуємо широку партнерську мережу. Дякую всім організаціям, які зараз дивляться за те, що вони нам допомагають. Це і Асоціація випускників українських університетів, і Українська асоціація закордонних університетів, і купа освітніх організацій і так далі, і так далі. Багато джерел, якщо не знаходимо, ну, конкурси переоголошуються. Знову ж таки, завжди, в принципі, є кандидати, але коли міністерство підходить, або там якесь відомство, організація підходить дуже якісно до цього процесу і бачить, що по результату немає там фахівців, які дійсно там відповідають вимогам,
то конкурс переоголошується. Не треба цього боятися. Краще цей процес повторити там другий, третій раз, але остаточно визначитися з кандидатом, який якнайкраще підійде, і потім буде якомога ефективніше впроваджувати зміни. Дякуємо Владу Грєзєву, громадському активісту чи діячу. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося в цю студію вже після новин і будемо говорити про економіку, гроші та Давоський економічний форум. Підписуйте декларацію.